На СІТІВІ час новин. Головні факти на першу половину понеділка. І насамперед починаємо з фронтових зведень. Ситуація там залишається напруженою. Російські окупаційні війська понад 30 разів відкривали вогонь по силах АТО. Географія обстрілів незмінна. На Донецькому напрямку мінометним дощем окупаційні війська накривали захисників Авдіївки та шахти Бутівка. На Світлодарській дозі найманці били з бойових машин піхоти по Луганському. Там же ворог застосовував і різні міномети. На Приморському напрямку терористи обстрілювали Мар'їнку. Не вщухало канонада і на Луганщині. Тут під вогнем супротивника опинилися позиції сил АТО навколо Попасної та Валуського. Періодично терористи провокували і захисників Кримського. На щастя, за минулу добу ані поранених, ані загиблих у наших лавах немає. Використовує важке озброєння 120-мм міномети, великокаліберні кулемети СПГ. Противник найбільше активізовується із заходом сонця. Так легше підходить ближче до позиції, легше, скажімо так, диверсійним групам працювати. Введення миротворців на Донбас обговорюватимуть сьогодні. Спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів Курт Волкер та помічник російського президента Владислав Сурко. Політики розроблятимуть принципи майбутньої міжнародної місії. Зустріч відбудеться в столиці Сербії Білграді. Нагадаю, у вересні президент Росії Путін погодився ввести миротворців ООН на непідконтрольну Україні частину Донбасу. Однак сторони мають різні позиції щодо мандату місії. Росія пропонує розмістити миротворців на лінії розмежування. А Україна з партнерами наполягає, що місія повинна перебувати на всій окупованій території. 6 кілограмів тротилу, які напередодні силовики знайшли у столиці. Диверсанти планували підірвати, аби влаштувати терористичний акт. Про це заявив начальник столичної поліції Андрій Крищенко. І якби це сталося, то жертвами могли б стати десятки людей, адже радіус враження сягав би кількох десятків метрів, а рештки підірваного об'єкта розліталися б на сотні, кажуть експерти. І додають, такою кількістю вибухівки можна легко здійняти у повітря п'ятиповерховий будинок. І як приклад, наводять жовтневий теракт біля телеканалу «Еспресо», в якому дві людини загинули і троє дістали поранення. Тоді ж невідомі заклали в мотоцикл до 1 кілограма тротилу. Якби ж нині терористи 6 кілограмів вибухівки заклали у людне місце, то жертв могло бути до сотні людей. Все залежить від місцевості, кажуть вибухотехніки. Нагадаю, напередодні у Дарницькому районі столиці поліція затримала чоловіків, у яких в машині знайшли до 6,5 кілограмів тротилу. Одна людина загинула на місці, ще одна в реанімації у важкому стані. На Одещині чоловік розстріляв своїх сусідів, що сиділи у дворі на лавочці. Це сталося напередодні у Білгород-Дністровському. За словами правоохоронців, постраждалі були посічені дробом. Нападник, 65-річний чоловік, був раніше засуджений. Він підозрював своїх сусідів у крадіжках, тому й схопився за зброю. Його затримали. Кількість жертв землетрусу, який стався на кордоні між Іраком та Іраном, сягнула 330 людей. Ще близько 2,5 тисяч дістали поранення. Без даху над головою опинилися близько 70 тисяч жителів. Сила підземних поштовхів, які відчули навіть в катері, перевищувала 7 балів. Стихія зруйнувала чимало будівель. Рятувальники обох країн усю ніч розбирали завали. Поранених масово доправляють до лікарень. Тисячі людей, боячись повторних поштовхів, ночували просто неба. Вони досі не наважуються повернутися до своїх помешкань. За попередніми оцінками, найбільше постраждала іранська провінція Керманшах. Там уже оголосили триденну жалобу за загиблими. Я випав з балкону. Такої сили були поштовхи. Через землетрус випало вікно та впало на мене. Пошкодило руку та обличчя. І от маємо останню інформацію від вітчизняного МЗС. Українців серед загиблих від землетрусу немає. Законопроект про реінтеграцію Донбасу цього тижня парламент розглядати не буде. Документ ще в Комітеті з нацбезпеки. А от головним завданням стане ухвалення державного бюджету на наступний рік у першому читанні і засідання Погоджувальної ради. Василь Софіянюк. Вітаю, Петре. Справді, цього тижня депутати хочуть присвятити головну увагу саме
державному бюджету на наступний рік. Про головний кошторис говорив і спікер парламенту, і керівники всіх фракцій та груп. Частина з них вже готові його підтримувати, кажуть, їхні пропозиції враховані, інші ж проти і вимагають, аби не голосувати у такому вигляді. Крім цього, на тиждень запланований і розгляд блоків питань, які не встигли на попередніх своїх засіданнях розглянути «Слуги народу». Так, це аграрні питання, саме з них завтра спікер запропонував розпочати роботу, а потім, зрештою, перейти до розгляду головного кошторису у першому читанні. На середу традиційно будуть питання ратифікації міжнародних угод, а от на четвер Андрій Парубій пропонує, аби депутати вирішили питання державних символів і використання прапору та тризубу. І крім того, ще є в планах реформа самого парламенту, аби зрівняти кількість комітетів парламенту і кількість міністерств, які є в Україні. І ось що говорив спікер про бюджет на наступний рік. Комітет вже готовий і розгляд бюджету, на моє переконання, буде найважливішим питанням цього тижня. І хочу наголосити, що в даному бюджеті, як і в попередніх бюджетах попередніх років, питання безпеки і оборони є пріоритетом номер один. От опозиційні фракції поки що не визначилися. Частина з них навіть не готова підтримувати кошторис у такому вигляді. Там традиційно вимагають, аби уряд подав звіт за цей рік, те, що вдалося зробити. Також вимагають із звіту правоохоронних органів про ситуацію в країні. І просять, аби нарешті таки призначили міністра охорони здоров'я. У опозиційному блоці нагадали, що розгляд бюджету в першому читанні депутати мали розглянути ще до 20 жовтня, а в другому читанні до 20 листопада. І пояснили, чому вони не готові тиснути кнопки за бюджет 2018. Кажуть, там переважно йде збільшення фінансування силового блоку. А от для людей депутати і урядовці поки що мало планують зробити, лише на 4% підвищити їм виплати. Водночас, за даними ОПОБЛОКу, начебто інфляція має бути 7%, тобто більше, ніж заплановано на соціальні виплати. Ось що сказав співголова цього блоку. Збільшення в рази силових структур, фінансування прокуратури, Служби безпеки, поліції, прикордонників, всіх інших. І дуже скромне збільшення на 4% виплат на силові потреби, на соціальні потреби. Натомість у більшості переконують, готові тиснути кнопки за головний кошторис на наступний рік. Крім того, в блоці Петра Порошенка кажуть, що серед пріоритетів – це проведення, завершення судової реформи, а також реформа сільської медицини. У Народному ж фронті наполягають, пріоритет – це розвиток економіки. Згадали фронтовики і кількома словами про закон про реінтеграцію Донбасу. Додам, що в порядку денному на цей тиждень його поки що немає, але будь-який момент, зрештою, його можуть і внести. Поки що, звичайно, цього не обговорювали. У плані роботи, принаймні, його немає на цей тиждень. Народний фронт, кажуть, готові підтримувати кошторис, каже, їхні вимоги всі враховані, а це, насамперед, бюджетна децентралізація і фінансова підтримка всіх інфраструктурних проєктів, які розпочалися вже в областях і в новостворених об'єднаних територіальних громадах. Вимоги нашої фракції в проєкті бюджету враховані. Це збережене фінансування армії, продовжені програми субсидій для малозахищених верств населення, продовжене фінансування програм з енергозбереження і підвищення енергоефективності, фінансове забезпечення реформ, які були прийняті цієї осені, продовження капітального ремонту та будівництва доріг. Ось такі плани, власне, депутатів, як вони працюватимуть цього тижня. Петре. З нами був Василь Сафінюк. Дякую. Європарламент пропонує поглибити інтеграцію країн, які мають угоди з Євросоюзом про асоціацію України, Грузії та Молдови. Для цього європейські політики розробили модель під назвою «Східне партнерство плюс». Вона передбачає приєднання цих трьох країн до митного, енергетичного та цифрового союзів ЄС та Шенгенської зони. Нова ініціатива міститься у проєкті доповіді з рекомендаціями для Ради Євросоюзу та Єврокомісії, яку Європарламент оприлюднив до майбутнього саміту Східного партнерства, призначеного на 24 листопада. Дебати стосовно документа відбудуться завтра, голосування в середу. І вперше за 16 років до Києва завітав президент Світового банку. Головна тема дводенного візиту Джима Йонга Кіма – реформи в Україні. Сьогоднішній день він розпочав зі спілкування з представниками агробізнесу. Попереду глави Світового банку, зустрічі з президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм і керівниками парламентських фракцій. Нагадаю, влітку Світовий банк затвердив концепцію партнерства з Україною на період з нинішнього по 2021 рік. Мета сприяння сталому і комплексному відновленню економіки України.
Космічну ракету «Антарес», у розробці якої брала участь Україна, успішно запустили напередодні у Сполучених Штатах. Вона стартувала з центру космічних польотів у штаті Вірджинія. Ракета вивела на орбіту вантажний корабель «Сігнес» із понад 3 тоннами вантажу для Міжнародної космічної станції. Основну конструкцію першого ступеня ракети-носія розробило Українське конструкторське бюро «Південне», а виготовив Південний машинобудівний завод у співпраці з іншими українськими підприємствами. Нагадаю, це вже другий за останній тиждень запуск ракети, створеної за участі наших фахівців. 8 листопада з космодрому у французькій Гвіані запустили ракету «Вег». Ну і вантажний літак Ан-132D українсько-саудівського виробництва представляють на авіасалоні, що відкрився напередодні в Дубаї. Нагадаю, його особливість – пристосованість до різних і, зокрема, спекотних кліматичних умов, а також можливість експлуатації на високогірних та непідготовлених аеродромах із піщаними злітно-посадковими смугами. Авіасалон у Дубаї – це найбільший подібний захід на Близькому Сході. Цього року виробники представляють там понад 160 повітряних суден. Цього року, одразу після відкриття, стало відомо про укладення великої угоди. Арабський авіаперевізник Emirates придбає 40 лайнерів Boeing 787 Dreamliner за $15 мільярдів. Поставки з 2022 року. 117 тисяч ДТП на рік. Така нині невтішна статистика з українських доріг. І не лише пішоходи у тому винні. У нас дуже низька культура водіння, бо часто їздять дорогами за власними правилами. Любов до порядку на дорогах в Україні прищеплюють не лише підвищеними штрафами чи іншими покараннями. Сьогодні стартує тиждень безпеки дорожнього руху. Зелене світло пішоходам і одночасно зелена стрілка для автомобілів – типова для перехрест ситуація. Ось тут і починається конфлікт. Водії забувають поступатися, а пішоходи навіть на зелене світло мусять пробігати з острахом. Ось на цьому перехресті, фактично в центрі Києва, водії часто порушують правила, їдуть на заборонене світло та ігнорують пішоходів. Наша камера трохи відлякує порушників, але ненадовго. Доводиться йти просто і сподіватись на те, що водії все ж таки зупиняться. Ті, які по бокам, направо і наліво поворачують, ті взагалі не особо обращають внимання. Найпоширеніші гріхи водіїв – це перевищення швидкості, проїзд на заборонене світло та кермування на підпитку. Як наслідок, за цей рік маємо вже 117 тисяч ДТП. У столиці їх щодня стається до 150. І є в Києві такі особливі місця, де аварії трапляються найчастіше. Тож столичні дорожники разом з поліцією взялися створити карту таких фатальних перехрест та вулиць, щоб побороти їх. Произошли ДТП более там 5. Значит, мы должны выезжать на этот перекресток и разбираться вместе с полицией ДТП. Это превышение скорости, это сегодня проезд на красный свет, или менять организацию дорожного движения, или контролировать больше порядок сегодня выполнения правил водителями. Напередодні тижня безпеки на дорогах правоохоронці запропонували з порушниками боротися жорстко. Штрафи для зухвалих гонщиків збільшать щонайменше у 5. Наприклад, за перевищення на понад 50 км за годину від дозволеного – 3400 гривень штрафу. Стільки ж іще й позбавлення водійських прав за втечу з місця аварії. Також хочуть до 40 разів посилити покарання тим, у кого відібрали права, а вони все одно їздять. Це все запозичення від польських колег. Юристи впевнені, вони запрацюють, якщо разом зі зміною законів нарешті запрацює відеофіксація, а поліцейських добряче підготують. Не просто внести изменения, и все будет хорошо. Учить персонал полиции правильно фиксировать нарушения, правильно составлять документы при нарушениях правил дорожного движения, чтобы суды могли уже на основе допустимых доказательств привлекать к ответственности лиц и не освобождать их по формальным причинам. Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти. ICTV. 38-річний українець загинув в автоаварії у Словаччині. Ще 3 поранені. Їх доправили до лікарні. Лихо сталося приблизно об 11-й вечора в суботу, однак відомо про нього стало лише тепер. ДТП трапилося біля села Нижній Грабовець, неподалік Пряшева. Там зіштовхнулися мікроавтобус і вантажівка. Обидва транспортні засоби на українських номерах. Словацькі ЗМІ повідомляють, що ними українські заробітчани Закарпатці поверталися з Чехії.
Закарпаття накрило сильним штормовим вітром та снігом у горах. У низовині дощить. Місцеві синоптики оголосили штормове попередження. У гірських районах налипання мокрого снігу та хуртовини, місцями випав град. На дорогах ожеледиться, на перевалах можливе утворення снігових заметів. На річках підвищуються рівні води. Наразі найбільш повноводна Боржава поблизу села Шаланки. У руслі води вже понад 3 метри. Майже на 2 метри піднялися річки Уж, Ріка та Теребля. Упродовж понеділка рівні води мають зрости ще на 1,5 метра. Через танення снігу у горах та дощ у низовині. У гірських районах сніг не припиняється другу добу. Вночі та вранці у Закарпатській низовині місцями туман, видимість слабка від 500 до 50 метрів. І сьогодні в Україні потепліше, а вже від завтра почнеться більш стійке похолодання. У Кропивницькому 17-річний Руслан Коптів створив робота для очистки від сміття річок. Щодня, йдучи мостом до школи програмування, звертав увагу на непотріб, який люди кидали в інгул. І за кілька місяців з підручних матеріалів створив помічника, який за один вихід у плавання збирає до 20 кілограмів сміття. Куча бутилок, куча мусора, які люди бросають після ночі, а нас утра все видно, отлично. Вот. І у мене как бы захотелось исправить эту ситуацию. Аби річка стала чистішою, Руслан Коптів створив ось такого робота-прибиральника. Назвав просто «Ріверонні». Управляється робот дуже просто, помощью обычного джойстика. Тобто навіть ребенок з ним справиться. Вот. Зараз ми підпливаємо к мусору, захватуємо його. Змайстрував його хлопчина із підручних матеріалів – пляшок з-під води, алюмінієвого каркасу та рибацької сітки. Є сонячна батарея, яка повністю обезпечує його питанням і робить його автономним. Вот. Здесь, в герметичних лоточках для еды, находится вся электроника, батареи, ну, все, что боится воды. Енергії вистачає на 24 години. За один рейс робот може зібрати до 20 кілограмів сміття. Собирает мусор, который находится на поверхности реки. То есть это бутылки, жестяные банки, стаканчики, листья, всякие ветки. Тут мы даже нашли один раз ногу от манекена. А тут у школі програмістів, яку Руслан відвідує вже 3 роки, і втілювали задум. В основному над проектом працює тільки Руслан, якщо стосується саме розробки і конструювання робота. Но много людей дають совети, людей допомагають таскати речі, заказувати всяке барахло для робота. Нині Руслан працює над вдосконаленням пристрою. Мріє запустити його в серійне виробництво. Підрахував, цей робот може коштувати близько $1000. Свою розробку хоче запатентувати. Визнає, що у світі вже є такі, але ціна захмарна. Є крупні спеціальні лодки для збору мусора. От, вони стоять порядка там, мільйони доларів. Хто буде купувати таку лодку для звичайної городської ріки. Нині Руслан – студент. Майструвати роботів вчиться в Києві. Хоче серйозно займатися цим і в подальшому житті. Допомагати людям, використовуючи сучасні технології. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Кількість аварій в Україні можна суттєво зменшити. Думаєте, складно? Ні, все дуже просто. Важливо не лише підвищувати дисципліну та уважність водіїв, а й навички водіння. Адже не секрет, що права не завжди отримують чесним способом, та й не в усіх школах сумлінно підходять до процесу навчання майбутніх автовласників. Наталя Жуковська дізнавалася, де краще отримати знання. Почнемо з бокса, заїзд ліва справа, потім розворот. Переключити передачу на стареньких «Жигулях» у Юлії виходить не одразу. І хоча дівчина вчиться вже понад 2 місяці, керувати цим авто нелегко. Інколи так руль важко крутиться, що аж потію. Зеркала то, що маленькі і важко, ну якби не такий оглядовий простір. У цій автошколі Борисполя для навчання лише 5 стареньких «Жигулів». Проте охочих чимало, бо ціна доступна. За 2,5 місяці трохи більше 3000 гривень та 75 літрів бензину. Це тут виїжджають лише після практичних занять на автомайданчику і визнають, машини справді застарілі, проте надійні. І переконують, хто навчився їздити на «Жигулях», поїде на будь-якому авто. Це державна школа, яка вже понад 10 років на самофінансуванні. Ми живемо від групи до групи. Якщо є група, є зарплата. Нема групи, нема зарплати. Якщо є можливість і у школи є средства, то, звісно, краще вчитися на іномарці.
Та зазвичай користі від занять в автошколах небагато. Після них люди ні правил дорожнього руху досконало не знають, ні водити не вміють. Киянка Катерина жодного заняття не пропустила, та сідати за кермо після школи до СААФ боялася. Я думала, що це проблема в мені. Лише три заняття ми вчилися, якби не знаю, як трогатися з місця, да? Я не знаю, включати, виключати там поворотники. Тобто ми навіть у місто не виїжджали жодного разу. Тому дівчина змушена була взяти додаткові послуги інструктора. Цього разу у приватній школі перенавчатися приходять сотні. Якщо він не знає прийомів контраварійного руління, він не зможе уникнути ДТП. Сергій разом з другом автошколу відкрили 2 роки тому. Навчальний клас облаштували, як у Європі. Придбали 10 новеньких машин, купили ось такі тренажери та комп'ютерний симулятор. 3 практичні заняття. На них обов'язкова умова, перш ніж сісти за кермо справжньої машини. Обійдеться таке навчання у понад 5 тисяч гривень. Його основна мета – надати рукомоторні навички студенту. Тобто, щоб коли студент сідає за кермо справжнього автомобіля, він же не думав, що йому потрібно натискати і яким чином перемикати коробку передач. А ще часто, аби зекономити на паливі, інструктори знаходять купу причин, аби зірвати урок. Зупиняється, каже, машина перегрілася, давайте почекаємо, поп'ємо кави, десь там відженемо її, вона постоїть трошки. Урок закінчується, а знань не отримується. Приватні інструктори визнають, без роботи майже не бувають, бо охочих перенавчитися їздити багато. І наголошують, найстрашніше, коли новоспечені водії просто купують права за оголошеннями в інтернеті і не бояться сідати за кермо, не думаючи про трагічні наслідки. Наталія Жуковська, Микола Зуценко та Олександр Кулаков. Факти ICTV. Реалії сучасності вимагають не лише технологічних новацій, а й трансформації свідомості. Але це, схоже, не вдається футболістам нашої національної збірної. Чому саме, знає Тарас Корнійок. Він вивчав, про що найбільше обговорювали соціальні мережі. Доброго ранку. Наступні кілька хвилин – іронічна реакція соцмереж на події, про які зазвичай говорять серйозним тоном. Зустріч Трампа та Путіна на форумі Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у В'єтнамі таки відбулася. Але тривала вона лише кілька секунд за присутності десятків президентів інших країн. Політики зустрілися на церемонії фотографування, під час якої американський лідер ледь торкнувся плеча президента Росії. Звернули увагу на цю деталь російські ЗМІ. Фейсбук і Твіттер вибухнули іронічними коментарями, що для Путіна це стало найголовнішим досягненням під час візиту до В'єтнаму, адже повноцінного діалогу між ним і Трампом так і не відбулося, попри всі намагання Кремля. Американський лідер проігнорував завершення форуму та залишив В'єтнам. Російські мас-медіа одразу заявили, злякався зустрічі з Путіним. Следующим шагом Путіна буде обвинение Трампа в сексуальных домогательствах. Слегка коснулся, Карл. Трамп наотрез отказывается мыть руку, которой он коснулся плеча российского лидера. То, что называется, сбылась мечта идиота. Либо аж до ушей, ботокс чуть ли не вытекает. Поки Путін шукав зустрічі з Трампом у В'єтнамі, у Москві відбувся переворот. Точніше, святкування 100-річного ювілею захоплення влади в Росії більшовицькими бандитами. Росіяни організували театралізовану виставу на Красній площі, яка швидше нагадувала виступи творчих колективів під час конкурсу у психіатричній лікарні. Поряд з озброєними більшовиками йшли в умовний бій дружини Мініна та Пожарського. У соцмережах таке дійство назвали політичним абсурдом і божевільним возвеличуванням червоних тиранів, особливо Сталіна. Чи може хтось собі уявити парад у Берліні з портретами Гітлера і з нацистською свастикою, обурюються люди. Наприкінці цієї вистави її учасники всі хором затягнули революційний гімн «Суровые годы уходят». На самом деле Хэллоуин в России празднуют 7 ноября, когда из всех щелей вылезает всякая нечисть. Без стыда и чувства горького унижения смотреть на это шоу невозможно. Что за шизофрения? Празднуют память царя Николая и его убийц-революционеров. Такое только в России. Полный совок. Хорошо, что с каждым годом коммунистов все меньше становится, а то скоро красный террор праздновать будут. У футбол вони грають усе ж краще, ніж співають.
Так відреагували користувачі соцмереж на нову традицію у лавах збірної України. Річ у тім, що кожен новачок команди під час вечері має проспівати пісню на власний вибір. Напередодні гри зі Словаччиною таких дебютантів було шестеро. І якщо на рівень виконання вибаглива публіка не зважала, то репертуар футболістів неприємно вразив. Зокрема, Артем Шабанов з Донецького Олімпійка затягнув російський хіт 90-х від руки вверх. Творчість цього ж гурту обрали для себе півзахисник Карпат Сергій Мякушко та Юрій Коломій з Ворскли. Однак у коментарях користувачі Фейсбуку розділилися. Головний аргумент на захист футболістів – це їхній результат на полі. А минулого тижня збірна України обіграла Словаччину 2-1. Я ж тебе так любив, так любив. А тепер потеряв тебе. А он тебя целует. Говорит, что любит и ночами обнимает. І це футболісти національної збірної. Вони є публічними особами, прикладом для наслідування для багатьох, особливо дітей та юнаків. І що вони пропагують? З такою грою треба співати «Ой, у лузі червона калина», щоб ми повірили. Все-таки молодець Шева. Он смог создати здоровий, дружний клімат в зборній. На цьому у мене все. Плідного вам робочого тижня. Звичайна дитяча забавка – пластилін. З нього можна не лише ліпити фігурки, а уявіть собі малювати ним. Таким пластиліновим мистецтвом володіє львівська художниця. В її руках гнучкий матеріал стає основою пейзажів, портретів та натюрмортів. Нове пластилінове дихання оцінювала Марина Пітиляк. Звичайнісінький пластилін – це все, що потрібно Аллі, аби створити таку красу. А ще стек – спеціальний дерев'яний інструмент, такий собі пензлик. Пластилін – звичайнісінький, шкільний пластилін. Просто я беру дуже багато різних фірм для того, щоб були відтінки, потім ще мішаю. Мішаю на палітрі. Це така палітра, як і у художників. Малює Алла на склі. Розповідає, треба мати неабияке чуття, аби лицевий бік був якнайкращим, бо основні штрихи накладаються зі зворотнього. Перевертати треба, тобто це лице, і воно з лиця взагалі інакше виглядає. Пластиліновим живописом художниця живе вже 17 років. За цей час встигла створити щонайменше сотню картин. Робота делікатна. Над однією картиною майстриня може працювати 4 місяці. Це її перший пластиліновий шедевр під назвою «Слід жінки». Жінка може після себе лишити слід. От я показала, як вагітність, потім дитиночка всередині в животику, народження. Це двохстороння картина. Ззаду я показую, що завжди може жінка вибрати свій шлях. Чи бути чистою, чи піти хибним шляхом. У колекції мисткині також є картина, створена під впливом подій на Сході. Ця дівчинка, моя донька, вона під водою, вона сховалася від пострілів, від всієї тої страшної метушні, і вона тримає мушлю і слухає музику моря, і вона не хоче чути криків. Опісля численних виставок за кордоном, цими вихідними виставка художниці відкрилася і в Україні, у Львові. Експозиція триватиме впродовж 2 тижнів. Марина Пітиляк, Назар Петуляк, Факти, ICTV. Церемонія вручення музичної премії MTV Europe Music Awards відбулася напередодні в Лондоні. Вела шоу британська виконавиця R&B Rita Ora. Тріумфатором цього року став канадський співак Шон Мендес. Його проголосили найкращим артистом. Він також отримав нагороди за найкращу пісню та найбільшу кількість фанатів. Найкращою поп-виконавицею стала співачка кубинсько-мексиканського походження Каміла Кабело. У категорії «Кращий виконавець хіп-хопу» знову переміг американський репер Емінем уже вдесяте. Вшанували ветеранів. Ірландська рок-група U2 отримала нагороду Global Icon, що можна перекласти як «Світовий кумир». Себастьян Феттель здобув 5-ту перемогу в сезоні «Формула-1». Цей успіх на гран-прі Бразилії суттєво покращив шанси німця на срібло чемпіонату з фіном Валтері Ботасом. Вже на першому повороті Феттель на межі фолу зміг посунути фінського пілота «Мерседес» і вже до самого фінішу лідерством не поступався. Перед останнім гран-прі в Абу-Дабі Феттель випереджає фіна на 22 очки. Третім на подіум піднявся ще один представник «Феррарі» Кімі Райконен, але не всім пощастило доїхати до кліча 100 прапорця.
Штатах опинився Ван Дорн, а синхронний розворот болідів Гросжана та Окона може навіть претендувати на звання кращої танцювальної пари. Без пригод дістався фінішер Льюіс Хемільтон. Британець на попередньому гран-прі достроково став чемпіоном, тому дозволив собі приїхати четвертим. А ми шукаємо нові факти. Наступний випуск дивіться о 15:45. Хорошого дня!